Шановні наші мешканці нашого прекрасного міста Ірпінь, звертаюсь до вас. Стою біля свого будинка, розбомбленого, знищеного, і хочу всіх попросити. Не треба в даний час повертатися в місто. То, що ми місто звільнили, місто закінчуємо захищати, тут небезпечно. Від снаряду, від градів, від мінометів нічого не спасе, ніхто не спасе і ніхто не буде застрахований, щоб ви вас не влучили. Ваша найкраща допомога мені і нашій команді буде залишатися там, де ви зараз залишаєтесь, в безпечних містах. Я обов'язково всім сповіщу, всім скажу, коли можна звертатися, повертатися в наше місто.